останні три доби в Запорізькій області зареєстровано 58 нових випадків інфікування COVID-19. З них 24 виявили 8 серпня, і це черговий антирекорд. Одужали за ці дні 28 осіб. На жаль, зареєстрована нова смерть від коронавірусу. У Бердянську померла жінка 80 років, що мала супутні патології. Загалом, з початку пандемії в нашому регіоні зафіксовано 953 лабораторно підтверджені випадки ковіду. Подолали інфекцію 653 людини. В Україні ж за три доби захворіли понад 3,5 тисячі осіб. А у суботу був встановлений новий антирекорд – 1489 інфікованих за добу. Значно зросла і кількість госпіталізацій. Традиційно в неділю менша кількість людей звертається за допомогою. Звичайно, в неділю і менша кількість людей завжди госпіталізовувалась. За цю неділю в нас госпіталізовано 202 особи. Це дуже багато. І я хочу нагадати, що госпіталізація відбувається тільки тих пацієнтів, які мають важкий перебіг хвороби. Це дуже такі тривожні сигнали і дуже тривожна ситуація. За останню ж добу в Україні виявили 1008 нових випадків інфікування COVID-19. Тим часом в державі поступово почали розгортати лікарні другої хвилі. Ми повинні вже почати говорити про лікарні другої хвилі, особливо в деяких регіонах, де ми почали їх розгортати. В нас визначено 10237 ліжок для госпіталізації на хворих на COVID-19. Ці лікарні другої хвилі мають 851 реанімаційне ліжко та 1442 апарата ШВЛ. Загалом, з початку пандемії в Україні зафіксовано майже 82 тисячі інфікувань. Подолали коронавірус 44 359 осіб. І до новин світу. Попри пандемію, в день президентських виборів у Білорусі почались акції протесту. Один з мітингувальників загинув, його збила автівка для перевезення засуджених. А в Америці COVID-19 виявили у понад 5 мільйонів осіб. Це найвищий показник у світі. В Німеччині ж планують зареєструвати вакцину від коронавірусу вже до кінця поточного року, якщо останні дослідження пройдуть успішно. Про це заявили представники інституту імені Пауля Ерліха, що займається ліцензуванням вакцин. Загалом, станом на 16 годину 10 серпня у світі зафіксовано більше 19 мільйонів 860 тисяч хворих на коронавірус. Померли понад 730 тисяч осіб, одужали 12 мільйонів 120 тисяч людей.